З початком Великої війни українці перебувають у стані хронічного стресу. Іноді відволіктися і зберегти позитивний настрій у таких умовах надзвичайно складно. Більшість людей заїдають тривожну ситуацію чимось солоденьким та шкідливим, що не сприяє здоров'ю. Фахівці радять вживати корисні продукти, здатні зміцнити організм і знизити тривожність. Будь-який стрес, він може йти зсередини. І, звісно, на це впливають те, що ми вживаємо. І тому омега-3 жирні кислоти, вони працюють як стабілізатори настрою, вони захищають наш мозок, який досить чутливий до цих змін зовнішніх. 2019 року науковці з Австралії провели дослідження і виявили, правильне харчування може поліпшити когнітивні здібності, особливо якщо регулярно вживати продукти, котрі містять полінасичені жирні кислоти. Тому омега-3 дуже корисні, найбільше це жирна риба, така як лосося. Якщо брати більш дешевший варіант, то це скумбрія, оселедець або сардини. Будь ласка, їх теж можна вживати і ви отримаєте таку ж дозу. Другу сходинку у списку суперфудів, корисних для роботи мозку та нервової системи, посідає чорний шоколад. Він багатий на сполуки, які покращують настрій. Це коли вміст какао більше 80%, бо вони є різні. Є гіркий, є чорний, темний. І саме такий найбільш чорний він містить магній. Магній – це такий мінерал, який якраз впливає на розслаблення, на зменшення напруги емоційної. Тому це досить корисно включати. Звісно, теж треба мати міру, не плитками, а смужка в день або квадратик було б достатньо для підтримки своєї емоційного стану. На третьому місці – натуральний йогурт. Доведено, що корисні мікроорганізми, які живуть у кишківнику, виробляють 80% серотоніну – гормону радості. Їх також треба годувати, і йогурт стане у пригоді. Корисним продуктом для ментального здоров'я є й мигдаль. Мигдаль, він теж містить антиоксиданти, жирні кислоти. Крім того, знову ж таки, сам процес, коли ми напружуємо жувальні м'язи, ми навпаки ведемо до розслаблення. Тобто все, що у нас затримується в цій агресії, те, що ми стримуємо себе, спазмуємо, ми можемо розслабити саме такими пережовуючими рухами. Тож, коли ми перебуваємо у стресовій ситуації, корисно з'їсти яблуко, морквину або селеру. Авокадо є лідером серед продуктів за вмістом цінних поживних речовин, здатних наситити наш організм і знизити рівень тривожності. Це фрукт, який містить вітаміни групи В. В першу чергу це B6 та B9, фолієва кислота, які також впливають на синтез та передачу цих нейротрансмітерів. Тобто, коли ми реагуємо, у нас змінюється гормональний фон і такі хімічні речовини, які також впливають на наш настрій, на емоції, ними керують. І наш настрій залежить від передачі. Вона достатньо чи недостатньо, повільна, швидка. Куркума – відома спеція, що містить куркумін – активну речовину, яка має протизапальну дію, позитивно впливає на здоров'я мозку, покращує концентрацію уваги та реакцію на стрес. Трав'яні чаї є допоміжним заспокійливим засобом. Наприклад, ромашка, м'ята і меліса. Вони не містять кофеїну, тому не збуджують нервову систему, а навпаки – розслабляють. Коли тривожно, перше тепле середовище, теплі напої, вони дають такий ефект комфорту. І коли нам стресово, нам треба пити не щось холодне, а щось тепле для того, щоб заспокоїтись, бо тепла рідина, вона надає такої теж адаптивної реакції організму на те, що я в безпеці, я в спокої, наскільки це можливо. Звісно, продукти харчування, що мають протитривожні властивості, не лікують психічні розлади. Якщо протягом тривалого часу у вас немає настрою, ви роздратовані, постійно відчуваєте втому, тривогу чи апатію, зверніться по допомогу до фахівців. Насичуйте свій мозок корисними речовинами та вживайте продукти, завдяки яким ви відчуєте прилив життєвих сил і позитивних емоцій.